Вітаємо вас у нашому автосалоні. Не хвилюйся, у тебе все вийде. У мене теж був колись перший день. Я теж хвилювався, а тепер я головний менеджер. Думаю, все буде добре, але тільки стажер. Я завжди буду поряд. Якщо що, допоможу. Ти характеристики авто пам'ятаєш? Звісно, всю ніч повторював, заснути не міг. Перші клієнти твої. Бажаю тобі сьогодні здійснити перший продаж. Тільки про це і думаю. Ну ось, приїхали. Не заводиться. Ну скільки разів собі казала, що треба заїхати на СТО. Ну що тепер робити? Може тут можна відремонтувати? Сподіваюсь, поломка не серйозна? Не вийде. Я в цьому нічого не розумію. А чого ти всю дорогу такий сумний? Та все про неї думаю. Вона мені так подобається, тільки боюся підійти. А, це ти про ту дівчину? Так вона старша за тебе на 3 роки. І така висока. Навіщо тобі це? Вона така гарна. Правда, характер ще той. В неї батьки знаєш хто? Уявляю, в мене подруга у школі була. З вищого суспільства, так би мовити. Нічого з цього не вийшло. А ви ще дружите? Ні, посварилися ще в дитинстві. Це дуже крутий салон. Саме тут продаються найкращі авто. Я бачу лакшері стайл. Мені он те сподобалось. А ось і перші клієнти. Запам'ятай, головне – вічливість та професіоналізм. Іди, бажаю удачі. Оце тачка. Коли я під'їду на такі до школи, всі від заздрощів захнінуться. Мені вона теж подобається. Я вже хочу її купити. Добрий день. Раді вітати вас у нашому автосалоні. А ми будемо раді дізнатися все про це авто. І детальніше, будь ласка. Дивись, автосалон. Може, настав час купити нове авто? У нас грошей таких немає. Ходімо. Ну, будь ласка. Навіщо заходити? Все одно нічого не купимо. Хоча б подивимось. Ілля! Високотехнологічний, повний привід, сучасний, брутальний дизайн. Це просто мрія. Вражаючи, а в салоні посидіти можна? Звісно, можна. Навіть обов'язково. Моя дівчинка така допитлива. Хочу купити це авто. Все заради неї. Це так! Яка краса! Ти це бачила? Обережніше, не чіпай його! Добрий день! Вітаємо вас у нашому автосалоні. Добрий день! У вас тут приємна атмосфера та дуже хороші автомобілі. Абсолютно вірно. Можу вам розповісти про будь-який з них. Дякую, але ми поки що просто подивимося. Звісно, дивіться. Я буду поряд. Звертайтеся з будь-якого питання. Ходімо звідси, я почуваю себе незручно. Це вона. А ти чого не сподівалася? Йдемо звідси і швидко. Марина? Альона? Скільки років не бачила, що прийшла теж автомобіль вибирати? Так, придивляюсь.
Алло, Ірина Володимирівна? Так, слухаю. Що? Мам, а хто це? Та сама подруга. Ну, як вам сподобався якийсь автомобіль? Мені всі сподобались. Прийду наступного разу і обов'язково куплю. Добре, будемо вас чекати. Мені підходить цей автомобіль. Чудово, тоді можна оформляти. Кароліна, щойно дзвонила твоя вчителька. Виявляється, ти не ходиш на уроки, бали низькі, поведінка погана. А навіщо вчитися, коли гроші є? Все, покупка авто скасовується. А тебе щось трапилося? Донька засмутила, хоча вона така сама, як я була в її віці. І подруг, напевно, теж. Всіх розгубила. Вибач мені за той вчинок у дитинстві. Посидимо? Поговоримо? Добре. Що тут відбувається? Сам не розумію. Привіт. Твоя мама була подругою моєї. Я щось про це чула. Майже так. Мене Ля звуть, а мене Кароліна. Пропоную забути нашу дитячу сварку. Я була дуже винна. Гаразд, вибачаю. От і добре. Тобі подобається це авто? Запитуєш? Звичайно. Тоді я тобі її куплю на знак нашого примирення. Що? Серйозно? І не думай відмовлятись, бо ображусь. Вітаю, у родині Тойота. Дякую. Я тебе вітаю з першим продажем. Я ж тобі казала. А мені подобається така робота. Повірити не можу. Що, він тепер наш? Сама не очікувала. А я познайомився з тією дівчиною. Її Кароліна звуть. Тепер вона твоя подруга? Будь з нею обережніший. А може вона тобі колись купить автомобіль?